не прощається. Справжні маленькі революціонери, дай Боже, щоб кожна родина мала такі, кожні діти мали такі батьків, як ми маємо на увазі революціонерів, патріотів, як Володя і Настя. Товариство продовжує наші колядки. Зараз колядка буде на ши. Краще вже будьте з бандитом, ніж займайте таку якусь
наші лідери завжди казали, що ті, хто займає нейтральну позицію, вони будуть горіти в пеклі найщирішим вогнем. Тому, товариство, всі, хто нас бачить зараз тут вживу і бачить через інтернет, хто чує мене, будь ласка, приєднуйтесь до Майдану, якщо ви хочете перемогти зло, якщо ви хочете позбутись цього лиха, хочете позбутись цього рабства, в якому, на жаль, ми ще є. У мене дуже багато друзів, бізнесменів, які знають на собі, особливо дуже важко середній лінії зараз, що таке нинішня ситуація, яка є в Україні, як нам не просто. Але і пенсіонери, які звикли ще за радянських часів жити на трудодні, не на трудодні, на паличні, тобто і працювали і ставлять хрест паличні. Тобто не зарплату, не зерно, а просто хрест. І ці люди готові жити за цю мізерну пенсію, за цю жебрацьку, готові жебрати, піддаються на ці, власне, зомботехнології, які зомбують їх через телебачення, на жаль, які належать цим бандитам, олігархам. І, товариство, я ще раз закликаю, закликаю без кінця всіх, прошу, хто виходить на цю сцену. Якщо ви не можете там самі сюди приходити, будь ласка, в інтернеті щось зробіть. Будь ласка, вам страшно, приносьте сюди їжу, харчі, це все знадобиться. Моліться! Моліться, це молитва це найсильніше, що дійсно може бути. І дякую Богові, що він сюди наповнив всіх священників, всіх церков, всіх конфесій, які є в Україні, вони нас підтримують. Дякувати Богу. Давай. Хотів доповнити. Наша історія нас вчить, що не можна бути ні за кого. Майже 100 років тому ми втратили величезний шанс побудувати незалежну Україну. А знаєте через що? Через те, що багато військових частин тут у Києві сиділи і чекали просто, поки все скінчиться. Вони оголосили нейтралітет. І поки війська УНР, дуже малочисельні війська, воювали з московсько-більшовицькою навалою тут 17 років, вони оголосили нейтралітет і сиділи у себе в казармах і не зробили жодного пострілу. А пам'ятаєте, чим це все закінчилося для звичайних киян? Це все закінчилося страшенною різнею, коли армія Муравйова зайшла сюди в Київ і перерізала тут сотні тисяч українців за те, що вони говорили українською мовою. Тисячі, тисячі. Ну так, можливо, не було такого населення, як зараз, ніхто. За те, що носили вишиванки. Просто Муравйов, коли зустрів тут таку опору від цих студентів під Крутами, він був дуже злий. І зайшов, і вирізав населення Києва, просто все під ноги. Що давайте не підтримувати, давайте не повторювати своїх же ж помилок, давайте все ж таки займати чітку свою позицію, давайте визначатися як мінімум для себе. Або ми будуємо майбутнє, це кожен сам має у себе спитати, або ми катимося в якесь таке минуле. Товариство, я пропоную, дякую за увагу, вибачте, зараз, я ще ми співаємо, говоримо.